Зірка-кіно Леонардо Ді Капріо уже незабаром позбудеться свого титула найзавиднішого холостяка Голлівуду, оскільки у пресі активно обговорюють таємні заручини красення і прийомної дочки Аль Пачино Каміли Мороне. Щоправда, поки ані сам артист, ані його обранниця чутки не прокоментували. Зазначається, що важливу роль у заручинах одного з найкрасивіших холостяків Голлівуду зіграв Бред Піт. Актори здружилися у процесі зйомок фільму Квентіна Тарантіно «Одного разу в Америці». За словами видання, Леонардо сумнівався у тому, чи варто робити Камілі пропозицію, але Піт підштовхнув колегу до важливого кроку. Каміла Мороне – аргентинська акторка та фотомодель. Вона народилася у Буенос-Айресі, але вже у дитинстві переїхала з родиною у Лос-Анджелес. Її батьки працювали у шоу-бізнесі. Вони знімалися у кіно, серіалах і рекламі, але неймовірних висот на цьому терені не досягли. Хоча й стали широко відомими у вузьких колах.